Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Станом на 7 годину ранку в Тернополі за останню добу народилося 5 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 2 малюків. Один хлопчик і 1 дівчинка, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 3 дітей. 2 хлопчиків і 1 дівчинка, повідомила дитяча медсестра Наталія Фігурська. За ніч на Тернопільщині сталося 2 пожежі. Про це нам повідомив черговий Тернопільського обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Вчора о 23 годині 20 хвилин на вулиці Броварній 31 у Тернополі горіло нежитлове приміщення. Травмованих немає. Хто є власником приміщення, наразі встановлюють. О 23.30 у селі Бариш Бучицького району горів автомобіль «Мерседес». За словами Анатолія Крука, ймовірна причина пожежі – підпал. Також за добу було 2 дорожньо-транспортних пригоди, каже Анатолій Крук. Вчора о 16 годині 45 хвилин у Тернополі водій наїхав на пішохода. Чоловіка госпіталізували у першу лікарню з забоєм обох колінних чашок. У селі Вільховець Бережанського району вчора о 17 годині 4 хвилини хлопець 2012 року народження під час катання на санах виїхав на проїжджу частину і потрапив під автомобіль ЗАЗ «Славута». Травмованого госпіталізували у Бережанську центральну районну лікарню з закритою черепно-мозговою травмою, закритою травмою живота, повідомив черговий Тернопільського обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Також вчора у селищі міського типу Козова на Тернопільщині місцевий житель переходив річку Коропець і провалився під лід. Його врятували перехожі. Із загальним переохолодженням легкого ступеня його госпіталізували у Козівську центральну районну лікарню. Сьогодні у німецькому місті Оберхоф стартує 4-й етап Кубка світу з біатлону. Спортсмени змагатимуться у 3 дисциплінах – спринті, гонці переслідувані та естафеті, повідомила капітан жіночої збірної України з біатлону, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. За її словами, сьогодні о 15.30 розпочнеться жіночий спринт. У ньому візьмуть участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступатиме під 10-м номером, Юлія Джима під 20-м, Віта Семеренко стартуватиме під номером 28, Валя Семеренко під номером 52 і Юлія Журавок під номером 93. Капітан жіночої збірної України з біатлону, тернополянка Олена Підгрушна не братиме участь у спринті через проблеми зі здоров'ям. Зазначу, лідером сезону в спринті є італійка Доротея Вірер. Вона має 146 очок після 3 гонок. За нею розташувалася словацька біатлоністка Пауліна Філкова зі 122 балами та фінка Кайса Макерайнен із 114 балами. Вони є стартуватимуть під 32, 29 та 79 номерами відповідно. Найкращою з українок у заліку спринтерських гонок сезону станом на зараз є Олена Підгрушна. Капітан жіночої збірної після 3 виступів у цій дисципліні має 78 балів і посідає 8 позицію. Зазначу, 4-й етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України, повідомила Олена Підгрушна. Перегортай ще. І на завершення випуску про погоду. За прогнозами синоптики Тернопільського гідрометеоцентру, сьогодні по області і місту Тернополю впродовж дня сніжитиме. Температурні показники коливатимуться від 4 до 6 градусів морозу. Вітер східний – 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 729 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 93%. Це вся інформація на цю годину. Побачимось рівно о 8:00.